Звертаюся до всіх, хто стоїть на зупинках, хто йде по місту. Люди, не будьте байдужі. Ви розумієте, сьогодні Маріуполь, завтра може бути Вінниця. Росія не така проста, як здається. Ви думаєте, що серед нас немає тих, хто згоден сьогодні зробити якийсь теракт в Вінниці? Та є. Не будьте байдужими. Ми можемо завтра також бути в такій ситуації, як сьогодні Маріуполь. Моя думка, я знаю одне, що діти ОПБ, наші діти, які воюють там, багатство воюють наших молоді. І треба їхати в Київ під Верховну Раду, збиратись так, як було перше віче, хоч півмільйона. І виставку навіть, я не боюсь тих слів, президента. Боже, хто скаже, що я сепаратист. Ні, я не сепаратист. На полі брань за волю і незалежність України у війні з агресором. І за відпущення йому всякої праві невольної і невольної. Господи, помилуй, Сам Господь, усилив душі.